Serhiy Nikolaev was the first Ukrainian journalist to be killed on the front line while covering Russia's war in the Donbas. Nikolaev, who worked for the newspaper Sivodnya, was killed by shelling on February 28, 2015, in the village of Pisky, in Ukraine's Donetsk Oblast. He was documenting the lives of people living in the areas close to the front line. Те, кто был с ним знаком, это были его друзья. То есть вот уникальная способность Сережки была в том, что его вот обожали просто все. Serhiy was a war photographer. He covered conflicts in Iran, Somalia, and Georgia. He arrived in Pisky on February 26, 2015. It was his first trip to Donbass. Он изначально не знал, зачем он едет. Вот он там как-то поменялся. Он вот такое ощущение, что он был дома. Before going to the Donbass, Serhiy had worked on a photo project called Unchildish Childhood. The project focused on children growing up in difficult conditions. Он умудрялся везде найти детей на этих войнах. Когда в Пьясках, он тоже там нашел ребенка, там вот папа с сыном остались жить. И он вот как раз накануне, он снимал, и такой аж вот глаза загорелись, говорит, а я продолжу этот проект. On February 28th, Serhiy and Maxim came under fire in the yard of the house where they were taking photos. Друг, ты местный? Нет. Киев. Киев? А что ты делал по гражданке? Журналист. Ты журналист? Фотограф. Serhiy was seriously injured. He never emerged from the anesthesia and died in the hospital. In June 2015, Serhiy was awarded the Order of Merit and the Private People's Hero of Ukraine Award for his contribution to the development of Ukrainian journalism. Можливо, це доля просто, знаєте, він приїхав туди сам і так сталося, що та міна прилетіла і била його. А взагалі Сережа був просто світлою людиною такою, доброю, завзятою і дуже гарним чоловіком і фотографом. According to the Committee to Protect Journalists, between 2014 and 2020, 8 journalists were killed in Ukraine, 5 of them in the war zone in the Donbas region. Anatoly Stepanov became a military photographer during the Ukrainian-Russian war. He works as a freelancer in the Donbas. He lives with Ukrainian soldiers and is with them at almost all times on the battlefield. Війна йде в моїй країні. Мені це не байдуже в першу чергу. Я знав багато хлопців. Вони народилися в Україні, так, і їх вже немає, вони загинули. Їм було 20-22, в такому віці. Тобто ці люди, які народилися, виросли і вже віддали життя за цю країну. А мені вони годяться в сини, розумієте? І я для себе прийняв рішення, що я не можу чи стати осторонь, чи просто, це треба хоча б показувати. А я вважаю, що якщо я щось зніму цікаве, то в мене буде можливість це нагадати зайвий раз просто світові, що в нас в країні війна йде. Держиться! Так, до її дії вони несуть відбиток на психіку людини. Хтось це приносить простіше, хтось складніше, але немає людини, яка би, на якому відбиток би не залишився.